Чоловік виявився мешканцем Києва, дуже відомим реставратором та колекціонером. Під час обшуків за його місцем проживання правоохоронці виявили низку доказів, які свідчать про цілеспрямовану підготовку ним до вчинення актів вандалізму щодо єврейських культурних об'єктів. Знайдено майже 30 металевих свастик, які він виготовляв власноруч у майстерні. Карти Кіровоградської та Миколаївської областей та відповідні записи із відмітками об'єктів для вчинення актів вандалізму. Аерозольні фарби сірого та чорного кольорів, які повністю збігаються з тими, що були нанесені на пам'ятних знаках. Тривають слідчі дії для того, щоб далі встановити причетність цієї особи до низки актів вандалізму, які були вчинені саме в Миколаївській.